Яма на ямі, так мукачівці описують стан доріг у місті. Кажуть, роботи хоч і проводять, проте, за їхніми словами, не надто якісно. Деякі райони все ж таки не приведені до ладу. Не розуміють, чому дорожники працюють поспіхом. Я взагалі вражена ситуацією в Мукачеві, як ремонтують дороги. І взагалі, чому це відбувається в такому от швидкому темпі. Наша влада, наші дороги ремонтує лише тоді, коли от наступають вибори. Пані Ірина також додає, що буквально учора ледь не стала жертвою такого ремонту прямо в центрі міста, коли відпочивала з друзями на одній із терас закладу. Усе, каже, через халатність комунальників. Вчора вечором ми з друзями відпочивали неподалік центру. І, скажу вам, сталася така неприємна ситуація. Я до сих пор не можу оговтатись від цього. Половина дороги було розрито, не було поставлено ніяких знаків про зниження швидкості. І машина, проїжджаючи на великій швидкості, звісно ж, відскочив камінець від колеса. І ще трошки, і попав би мені в голову. Додає, що, на щастя, не постраждала, а то наслідки було б важко уявити. На щастя, я відвернулася, і камінь попав в скло цього закладу і розбило, звичайно, розбило скло. За словами сусідів, де утворилася яма, її просто забули впорядкувати після роботи комунальників, які, до слова, на аварійну ситуацію, коли був прорив труби, відреагували через кілька днів. Посилалися то на вихідні, то на свята. Недороблено, півгорода недороблено. Ну, що то роблять, стараються там. Я взагалі вважаю, що це треба планувати і робити регулярно, тому що дороги не вічні, треба ремонтувати їх постійно. Це не повинно бути пов'язано тільки з виборами. Дорог є достатньо, скільки робити, робити, тому що це в центрі тільки так, а коли на окраїні, то воно мало. Мукачівці наголошують на тому, що на ремонти доріг витрачаються мільйони гривень із місцевого бюджету. І за ці кошти підрядники могли б якісно виконувати свою роботу. А міська влада, в свою чергу, перевіряти їх якість. А ще жителі міста іронізують. Ремонтні роботи – це, звичайно, добре. Але питання, чому вони активізувалися за 2 місяці до місцевих виборів.